сьогодні на центральній площі столиці заплановано грандіозний суботник. Розбиратимуть барикади, зноситимуть намети, прибиратимуть сміття. Але повністю полишати наметове містечко його мешканці не збираються. Як готуються до інавгурації на Майдані, бачили наші кореспонденти. На Майдані перед сценою згортають намет, у якому раніше була кухня. Ближче до монумента Незалежності ще один. Забирайтеся сюди. Командир батальйону самооборони Майдану пояснює, це люди з підрозділу «Яструби». Йому не підкоряються. Підрозділ «Яструби», який зараз знімає один з своїх наметів, який, де люди вийшли з-під контролю, постійно п'янствують, не ходять ні в патрулі, не займаються нічим корисним. Самі ж сотні самооборони проводять ревізію своїх наметів. Ті, де ніхто не живе, під час суботника збираються згорнути. Будуть убиратися ті, які не задіяні. Палатки, строєння, будуть освобождатися проходи, будуть убиратися, вивозитися мусор. Завтра будуть задіяні комунальщики, там заплановано. Ну, часть барикад, які не виконують свою функцію, вони будуть убиратися. Приберуть барикади біля Голопоштамту, будинку проспілок Європейської площі. Не Інститутське, де загинула Небесна Сотня, обіцяють залишити. Але це зовсім не означає, що Майдан починає згортатися. Налаштовані на те, щоб поприбирати Майдан до інаугурації президента. Це намети третьої сотні. Євген на Майдані з листопада. Майструє дерев'яні тапчани на випадок дощу. Про те, що збирається складати порожні намети, нічого не чув. Якщо це привід потихеньку прибрати Майдан, то, каже, нічого не вийде. Табір буде захищений дуже сильно. І по першому, як кажуть, свистку, сюди прийдуть тисячі киян. Швидше знесуть уряд, ніж табір. У сусідньому наметі Хмельницької області теж налаштовані категорично. Этих людей не подвинуть, чтобы нынешняя власть не забывала, что было с предыдущей. Віталій часто приходить на Майдан фотографувати. Чи настав час прибирати намети, цікавимося у корінного киянина. Треба до виборів парламенту, ми все-таки будемо тримати. Майдан не можна розходитись, тому що зрадництво на кожному кроці і війна йде. Не скаржилися на Майдан навіть столичні випускники, які в цьому році вперше порушили традицію і не купалися у фонтанах. С учетом того, что сегодня погода не очень такая, то не о чем жалеть. Майдан, ну нельзя это считать какой-то такой большой причиной. Все-таки это политическая ситуация, и люди хотели что-то доказать. И не потому, что чтобы выпускники не покупались в фонтанах, а что-то другое. Ирина Романова, Евген Каминский, телеканал «Интер».